сьогодні на всіх рівнях йдеться про епідемічний стан щодо захворювання на грип та вірусні інфекції. Тому зараз в Україні відбувається моніторинг цього питання, аби вчасно зафіксувати епідемію та вжити заходів задля попередження збільшення епідемічного порогу, який наразі у нормі. Проте лікарі зазначають, у лютому він традиційно зросте. З початку епідемічного сезону 2019-2020 року на період 25 січня 2020 року в Україні захворіла на грип та гострі респіраторні інфекції 6,2% населення. За цей період було госпіталізовано у стаціонари більш ніж 67 тисяч захворівших. З них 80% складають діти. Але це тільки ті, що звернулися до лікарів. Загалом, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, в світі сьогодні циркулюють 4 види грипу, серед яких найбільш розповсюдженим в Україні є Брізбен. Цей вірус найчастіше вражає дітей, тому кількість госпіталізованих серед дітей, серед усіх, діти складають більше 80%. Також групою ризику цього грипу, вірусу грипу, цього штамбу, є люди працездатного віку, які хворіють на хронічні захворювання, такі як цукровий діабет, бронхіальна астма, ожиріння та інше. Третю важливу групу ризику цього захворювання складають вагітні жінки. Лікарі попереджають, сьогодні можна і навіть необхідно зробити щеплення, адже саме воно значною мірою може допомогти попередити ці захворювання. В цьому році вартість щеплення складає від 250 до 350 гривень. У приватних поліклініках вартість щеплення досягає 600 гривень, так як там закладена вартість консультації лікаря перед щепленням. Також лікарі наголошують, профілактичні заходи щодо уникнення і попередження як грипу, так і інфекційних захворювань завжди є актуальними. Хочу обратити увагу, для взрослих, які знаходяться в великих колективах, в офісах, желательно проветривати помещение, каждые 2-3 часа выходить куда-то на свежий воздух подышать, делать влажную уборку, правильно питаться, побольше, чтобы было в рационе фруктов, овощей, закапывать нос солевым раствором, также самозакаливанием заниматься и иммунопрофилактикой. Для детей в коллективе перед каждой явкой в детский сад рекомендовано мерять температуру. Перед тем, как их туда отпускать, закапывать нос солевым раствором до и после садика.